Давайте, який буде вам допомозі. Які ваші справи? Все це тут. Помаранчеві палати. Дніпро. Так от, шановні чоловіки, наша сильна стать, я вас запрошую прийняти участь в конкурсі зі зварювальними апаратами. Цей конкурс і дуже простий, все, що вам буде потрібно, це позмагатися зі своїми друзями, тобто можна приходити, брати друга за руку, приходити сюди, до нашого помаранчевого палата. Ось я тут маю чоловічок в бородовій масці з мікрофоном, вам це розкажу. Тут це максимально просто, вам треба бути. Треба буде тримати. Всім вітання і нагадую всім, що після перетину лінії фінішу обов'язково забувати надягати захисні маски. Карантинний режим ніхто ще не відміняв. І всі запрошуємо до центральної сцени для нагородження. Саме там ми з вами з'явимося за 20 хвилин. За 20 хвилин на лінії фінішу. Прикольно. Стартував, фінішував. Виталий. Класно. Да-да-да-да-да. Индейцам привет. Привет, привет. Лицо марафона! Thank you.
Девчатка. Максимально. Так, можете, звичайно. Тримайте, розбирайте зварювальні апарати, сапки однаці. Друзі, ми зараз подивимось, як це буде відбуватися. Це все максимально просто, дуже прикольно, я вам скажу. І так, скажу вам одразу, дівчата, серед чоловіків у нас був рекорд приблизно 6 хвилин.